Мої вітання, шановні. Час дивитися новини на каналі Віта. За подіями середи 5 березня стежили наші репортери. Повна картина дня в їхніх матеріалах вже за мить. Вінничани записали відеозвернення до співвітчизників та росіян. Бурундукам-рятувальникам 25. Житель села Великі Крушлинці витяг з ополонки трьох рибалок. Міліція патрулюватиме вулиці у посиленому складі. Жінки Вінниці об'єднались заради миру. І вже вкотре випуск починаємо з Криму. Попри наказ президента Росії, військові в місця своєї дислокації не повернулись. Вчора Володимир Путін запевняв, їхні таємні навчання на півострові завершились. Але спокійніше в Криму не стало. В Севастопольській бухті триває блокада українських кораблів «Тернопіль» і «Славутич». Зранку на корветі «Тернопіль» оголосили бойову тривогу, оскільки перед судном демонстративно пришвартувався військовик Російської Федерації. На його борту озброєні морські піхотинці. Про це повідомили всі вітчизняні ЗМІ. Вдень ми зателефонували капітану Тернополя Максимові Ємельяненку. Розмова була короткою. Я сейчас не готов с вами разговаривать, потому что я очень занят. Когда вы будете готовы? Я как освобожусь, тогда я не знаю. Меня тут обкладывают вооруженные непонятные люди. Все. Все, что я могу на данный момент сказать. Це все, що командир Тернополя встиг сказати. Що відбувалось далі, нам з'ясувати не вдалося. На зв'язок капітан не вийшов і досі, а у центральних ЗМІ з'явилась інформація. Корвет повністю ізольований російськими кораблями. Тепер українським морякам не можуть передавати навіть їжу. Не вийшло поговорити із командирами кораблів, що стоять у бухті Стрілецькій. Єдине, що кажуть, ситуація напружена та неоднозначна. А в цей час міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу запевняє, її військових у Криму немає. Фотографії техніки з російськими номерами та відео зізнання солдатів в камуфляжі без розпізнавальних знаків називає провокацією. Також міністр оборони не має поняття, звідки в Севастополі з'явились загони кримської самооборони на сучасних броньовиках «Тигр» і «Рись». Вінничани занепокоєні подіями на півострові. В знак солідарності з кримчанами сьогодні на площі Небесної Сотні молодь знімала відеозвернення до співвітчизників та росіян. «Крим, ми з тобою, України без Криму немає». Такі гасла зранку лунали в центрі міста. Ролик відзняли, як тільки змонтують, одразу розмістять в мережі інтернет. Подробиці має Вадим Потатуєв. Український прапор з написом «Крим, ми з тобою», гасла «Без Крима України ні» та плакати «Захід, думай серцем, Крим не поле бою». Це не черговий мітинг, а зйомки відеозвернення молодих вінничан до співвітчизників і росіян. Олександр, один з учасників акції, говорить про неї, дізнався у соцмережі. Сидіти дома не зміг. Основний меседж – це те, що Україна неділима, і ми любимо Крим, ми любимо Львов, ми любимо все. І ми хочемо жити в нашій країні і рішати свої питання самі. Ідея створити відеозвернення виникла в учасників Вінницького турклубу «Бідняшки». Заздалегідь вони підготували плакати та принесли з собою прапор України. Сценарій ролика обговорювали вже на місці. Ми подорожуємо по всій Україні. І для нас вона єдина і цілісна. У нас немає проблем з жителями, наприклад, там сходу, заходу, центру. Ми всі дружимо і ніколи в нас не виникає якихось там проблем мовних чи якихось навіть людських. Ми всі єдині і для нас це дуже важливо, щоб Україна залишалася цілісною. Крим, ми з тобою! Відеоролик молодь обіцяє змонтувати за кілька днів. Потім він з'явиться на Ютубі та в соціальних мережах. Вадим Платоєв, Олександр Малий, телеканал Віта. 85% українців вважають себе патріотами. Майже стільки ж називають Україну своєю батьківщиною. Такі дані соціологічного опитування Центру Разумкова. Дослідження проводили з 21 по 25 грудня. Було опитано понад 2000 людей в усіх регіонах країни, в тому числі і у Криму. 61% респондентів висловився за збереження цілісності України. Ми ж з'ясували, яку позицію займають вінничани. Вважаю себе патріотом і вважаю, що повинна бути держава, якби ціла і не повинна розділятися на частини до іншої держави. Так, я вважаю себе патріотом цієї країни, тому що наша країна є найкращою. І кожен повинен її любити такою, якою вона є. Незважаючи на події, які відбуваються на даний момент, ми повинні пам'ятати, що ми цілісна та єдина країна. Незважаючи звідки ми, з півдня, заходу, сходу, ми одні, ми українці і любимо нашу країну. Я думаю, щоб цілісною, і я думаю, щоб все було в нас хорошо, щоб ми дружно жили, так як колись,
всі разом. Молодіжна патріотизм. А ваша думка яка? Моя також думка, я патріот і хочу, щоб була тільки Україна цілісна, не ділима ніяк ні на одну частину, ні на другу. На Вінниччині вбили колишнього депутата обласної ради. Близько 10-ї вечора до будинку Валерія Беленя в Зарванцях увірвались троє молодиків в масках, озброєні бейсбольними битами. Вони зв'язали господаря та його дружину, били, допоки 56-річний чоловік не помер. Жінка теж отримала травми. Нападники вимагали у подружжя віддати цінності та гроші. Їхню здобич склали золоті прикраси і 5 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження відповідно до частини 2 статті 115. Це навмисне вбивство, скоєне з корисливих мотивів. За такий злочин передбачено покарання до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна або довічне позбавлення волі. Правоохоронці будуть вдячні, якщо вінничани, небайдужі громадяни, які мають інформацію, яка допоможе слідству, повідомлять, подзвонивши на 102. Конфіденційність ми гарантуємо. Справа про вбивство Валерія Беленя знаходиться на особистому контролі начальника обласної міліції. Колишній депутат політику покинув ще у 2003 році. Останнім часом був експертом з оформлення нерухомості. За основною версією правоохоронців, Валерія Беленя вбили заради наживи. Аби вінничани не боялися ходити вулицями рідного міста, у мерії прийняли рішення посилити патрулювання. Відтепер міліціонери охоронятимуть спокій городян разом із правоохоронцями двох військових частин. Допомагати обіцяють і надзвичайники. Що ж до громадського формування цілодобового варта, то його активісти чергуватимуть у мобільних бригадах. Громадське формування «Цілодобова варта» змінює режим роботи. Тепер комунальники не чергуватимуть цілодобово. Вони займатимуться своєю безпосередньою роботою. До мобільних бригад долучатимуться за графіком. При виконанні цих обов'язків ми досягли основної мети або основного результату – це вивести міліцію в місто, для того, щоб вони почали патрулювати, для того, щоб вони не боялися якихось провокацій. Тепер міліція патрулюватиме вулиці у посиленому складі. До охорони порядку приєднались внутрішні війська. У разі потреби обіцяли підтримати і надзвичайники. Фактично до сьогоднішнього дня ми несемо службу у 2 зміни, а сьогоднішнього дня ми несемо службу у 3 зміни. Тобто перша зміна, як заступала, в 9 годин біля міської ради йде інструктаж особового складу. Друга зміна, ви бачили, заступила сьогодні в 16:00. І третя зміна буде заступати о 20-й годині, буде нести службу до 8 ранку. І хоч ситуація на вулицях стабілізувалась, без провокацій не обходиться. Цієї ночі в різних частинах міста трапилось 2 бійки. В обох випадках порушники спокою провокували конфлікт, прикриваючись гаслами Майдану. Многі люди говорять про те, що от ми були на Майдані, при тому це висказування йде в такій відкритій грубій формі. Ми, мов, танки горіли, ми там воювали, а ви, мов, тато сюди. Я вважаю, що цим людям можна сказати, що не для того, делать революция, чтобы сейчас был беспредел. Мы стараемся сейчас всецело поддерживать милицию, чтобы они не боялись, когда необходимо применять данные им законом полномочия. В дальнейшем, когда ситуация стабилизируется, она уже понемногу приходит в нормальное русло, мы перейдем, наверное, больше на контроль деятельности милиции. Міліціонери та громадські активісти тим, у кого чешуться руки, радять вгамуватись. Дії правоохоронців у разі правопорушень будуть однаковими по відношенню до всіх. Аби потім не було спекуляцій, вважає виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов, затримання слід проводити в присутності автомайданівців чи афганців. Жінки Вінниці не сидять осторонь подій, які непокоять українців. 35 успішних бізнес-вумен, політиків, чиновниць, журналістів та громадських активісток об'єднались заради миру. Впродовж місяця вони робитимуть добрі справи. Допомагатимуть дітям-інвалідам та жінкам на візках. Це буде як моральна, так і психологічна підтримка. Все це відбуватиметься в рамках проєкту «Дефіле по життю». Оксана Святенко з подробицями. Мистецтво краще, ніж вулиця. У цьому дітей з неблагополучних родин будуть переконувати 6 жінок. Для цього проведуть майстер-класи. Навчатимуть малювати, ліпити і навіть дефілювати по подіуму. Все, що дітвора зробить власними руками, спробують продати. В цьому магазині ми створимо таку невеличку полочку, там, де будуть продаватися їхні роботи. Щоб ці дітки зрозуміли, що вони своїми руками зможуть
собі заробляти гроші. Це набагато краще, ніж вулиця. Інші дівчата вирішили допомагати жінкам, у яких діти хворі на ДЦП. Кажуть, коли сім'ю спіткає таке горе, мами здебільшого залишаються з проблемою сам на сам. Забуваючи про себе, жінки всю увагу приділяють хворим дітям. Уже відбулось дві зустрічі. Перша була зимою, ми зустрічались з нашими героїнями. Це була важка зустріч психологічно, адже ми старались почути кожну з них. Друга зустріч відбувалася у нас уже 1 березня. Вона була більш м'якою, так як зустріч відбувалася з дизайнером, візажистом і дерматологом, де жінки отримали корисні поради для себе і для того, як слідкувати за собою і як залишатися жінкою за будь-яких обставин. І ще десяток проєктів намітили для себе 35 учасниць ініціативи «Дефіле по життю». У Вінниці вона пройде вже втретє і триватиме місяць. Молодих і активних об'єднує переконання – життя одне і його треба цінувати. 3 місяці тому, коли ми обирали ідею для проєкту «Стоп насиллю, дискримінації та байдужості, цінуй життя, життя одне», ми навіть не думали, що ця ідея буде настільки актуальною. Всі свої зусилля в рамках проекту ми будемо звертати заради миру та на вирішення соціально важливих питань Вінниччини. Результати своєї роботи жінки продемонструють на традиційному світському рауті. Він відбудеться наприкінці березня. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Завершилась реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. В цьому році пройти його виявили бажання 5600 абітурієнтів з Вінницької області. Це більше 90% від очікуваної кількості. Втім, ситуація може змінитися, адже ще триває прийом заявок, які надсилаються поштою. Остаточна кількість учасників тестування стане відома 19 березня. Сьогодні тим, хто зареєструвався, надсилають сертифікати. За їхнім номером та пін-кодом абітурієнти можуть зайти на персональну інформаційну сторінку веб-сайту Українського центру оцінювання якості освіти. На неї заносяться дані учасника тестувань та перелік обраних предметів. За 3 тижні до першого іспиту на сторінці з'являється запрошення. В запрошенні буде вказана інформація, час, місце проведення ЗНО з того чи іншого предмета. І також запрошення можна буде розстрокувати з інформаційної сторінки, створеного для кожного зареєстрованого абітурієнта. Цього року тестування розпочнеться з червня. З 3 червня першими випускників перевірятимуть знання з іноземної мови. 30-річний чоловік врятував 3 рибалок. Сталося це 2 дні тому в селі Великі Крушлинці. Рибалки приїхали на місцевий ставок, тільки-но почали розкладати снасті, як один з них провалився під лід. У воді опинились і товариші. Якби не місцевий житель Олександр Мартинюк, хобі трійці призвело б до трагедії. Ірина Дідух відтворила події разом з селянином-рятівником. Ставок в селі Великі Крушлинці. Саме сюди 3 чоловіків з Вінниці приїхали на зимову риболовлю. Розмістилися метрів за 100 від берега. Так захопилися, що й не щулись, коли лід під ногами почав тріщати. Олексій Мартинюк живе поруч зі ставком. Саме готував їжу для худоби, як почув крики про допомогу. Спочатку розглядав, звідки вони лунають, а потім схопив мотузку та побіг. Я не думав, що могло статися бігом. То побіг рятувати їх. За своє життя не переживав? Не переживав. Крім мотузки, чоловік прихопив дерев'яний каркас. Зізнається, і сам рибалка, тож як рятувати людей, знає. Вже на березі скрутив петлю, за яку й хапались потопаючі. Сам же в цей час тримався за каркас. Під терою були дядьки, добрі дядьки. Добре, що я худий там 65 кілограм важу. То і це не спасло, що я не проламався. Одного витягнув, другого витягнув. Ну, третій вже був дуже майже без сил, то я єлі його витягнув. На крики прибіг і Микола Кізен. Зізнається, теж хотів допомогти, але Олексій вже всіх витяг. У стані шоку намагалися підвестися, і якби ми кричали, що лягайте і котіться по льоду, тому що зараз провалите не тільки самі, але й вашого рятівника. Таким чином вони викотилися вже до берега. Літня кухня Любові Онопенко саме тут. Постраждалі чоловіки відігрівалися, їм давали гарячий чай та сушили їхні речі. Вони сказали, що поки будемо жити, на ставок більше не прийдемо ловити. Хіба жарою, літом жара буде, то тоді прийдемо ловити. Зимою вже не прийдемо риби ловити. Тепер Олексія Мартинюка знає весь район. Інакше як героєм люди чоловіка не називають.
Це вже буде якби герой нашого села, тому що всі його будуть шанувати, поважати за такий вчинок, поступок. Будемо розповідати і учням, вже розповідали і в школі, і односельчанам, і будемо його вшановувати, звичайно. Це буде почесний житель нашого села. Селяни про врятованих майже нічого не знають. Кажуть, вони не хотіли, аби про небезпечний випадок дізнались рідні. Проте обіцяли приїхати та віддячити Олексію за врятовані життя. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». У цій історії все, як у популярному пригодницькому мультсеріалі про команду рятівників. Відважні звірята, бурундуки Чіп і Дейл, не замислюючись, відправлялись на допомогу тим, хто потрапив у біду. До речі, сьогодні цьому диснеївському шедеврові виповнилось чверть століття. 5 березня 1989 року його побачила американська дітвора. Віничани, для яких бурундуки і команда були справжніми героями, подорослішали, але свого захоплення ними не втратили. Ольга Сольвар – одна з них. Слишком часто біда стучиться в двері. Варто було лишень зазвучати першим нотам цієї пісні, як дітвора просто прилипала до телевізорів, бо тож був час. Серіалу «Чіп та Дейл» поспішають на допомогу. На початку 90-х він був чи не найпопулярнішим. Радянські глядачі просто закохались у двох відважних бурундучків та їхню команду. Ми здесь внизу, ми храбрі спасателі. Точно, тепер тебе недовго повчатися. Вот этого я й боюсь. Сьогодні мультяшним звірятам виповнилось 25. Саме стільки років, як серіал випустила в прокат студія Волта Діснея. Автори ідеї – Алан Заслов і Тед Стоун. Першу серію американська дітвора побачила 5 березня 1989 року. На українському телебаченні мультик з'явився в 91-му. Нині маленький глядач з Чіпом та Дейлом майже не знайомі. Віддає перевагу іншим, більш сучасним героям. А от у старшого покоління згадка про бурундуків викликає посмішку. Слухайте, це класний мультик, я на ньому виріс. Там ця мелодія така була. Чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл. Так, класний. Ну, я дуже любив цей мультик, справді. Хто там був? Хто-то був миш ще один великий був. Була пчолка якась, щось таке було. Як їх звати, не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Гаєчка. А ще? Оцей, такий толстенький, як його звали? Вжик. Ні, вжик то був. Вжик – це муха була вжик, а толстенький. Рокфор, цей сир любив, такий класний. А хто там головні герої, окрім Чіпа і Дейла, пам'ятаєш? О, нікого. Я дивлюсь, Вольтик, Тобі, Джері. А мама пам'ятає мультик? А Чіп і Дейл у нас про що було? Ну, два бурундучка. Да, помню, класно, да. Там это, как ее, гаечка, девочка была. Чипу повезло с Дейлом, а Дейлу повезло с Чипом. Вот надо, чтобы нам так всех повезло. Да. Они помогают людям, вот что самое главное. У 90-ті мультфільм став настільки популярним, що на його основі створили комп'ютерну гру. Виявляється, у комп'ютерних Чіпа і Дейла прихильників не поменшало. Ведучому ранкового шоу «Світанок» Максимові Никитенко вже 27. Але то не завадило спеціально для епохальної мультяшки придбати приставку. Коли ніхто не бачить, телеведучий грає в Дейла. Як тільки я купив приставку, в перший день я за нею просидів 5 часов. Я пройшов Чіп і Дейла 2 рази за вечір. Просто потому что было настолько вот как-то интересно, и в любом случае, мне кажется, что нужно вспоминать то, что было в детстве. Я помню, мама всегда ходила на 8 на работу, а в 8-10 у меня уже был товарищ, который стоял под подъездом на 4 этаже. Мама выходила с 3-го, спускалась на работу, он спускался с 4-го, звонил в дверь, и мы до часу дня, пока не нужно было идти в школу, мы ходили на вторую смену, мы играли в приставку. І коли вже говорити на чистоту, то свого часу і я за грою Чіпа та Дейла проводила більшу частину свого вільного часу. І не можна сказати, що тоді я була такою вже й маленькою. З днем народження тебе, любий мультику. Максиме, відпусти мене. Спасибі. Ой. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта». Ось так, давайте залишатись щирими і небайдужими. А у мене наразі все. Побачимось завтра. Як завжди, о 19:00 ми готові розповідати, як прожили день. Що обіцяє нам погода у середу 6 березня? Далі – до побачення. 6 березня у Вінниці хмарно з проясненнями, вночі та вранці туман. Вдень накрапатиме дощ. Вітер очікується північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме 0 плюс 5, вдень плюс 4 плюс 9.